Сертифікат щеплення, хто його може отримати і скільки часу він дійсний. Всі привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я поділюся із вами цією інформацією, тому щоб її дізнатися, далі дивимося у відео. На початку друзі хотів би відразу розвіяти один міф: що сертифікат вакцинації і ковід паспорт це зовсім різні речі, і в Польщі, наприклад, вже починаючи від 1 червня, вже почали видавати сертифікати щеплення. І скільки ж такий сертифікат дійсний. У мене, наприклад, друзі, він дійсний один рік від моменту отримання щеплення. Що буде в наступному році? Ну я думаю, що потрібно буде робити наступне щеплення. Також хто може отримати цей сертифікат? Всі люди, які вже зробили щеплення, або ж отримали одну давку, або ж дві давки, неважливо, всі можуть отримати цей сертифікат, але діяти він буде не у всіх країнах, але в у визначених. Країнах і потрібно завчасно дізнаватися в тій країні, куди ви будете подорожувати, чи там діє після однієї давки цей сертифікат. Вам потрібно звернутися до відділення, де ви робили щеплення, і там вам роздрукують цей сертифікат. Також ви можете самостійно його скачати за допомогою. Конта на пацієнт.go.pl, якщо, звичайно, у вас там є конто, і там буде також доступним це, цей сертифікат вакцинації. Вже починаючи від 25 червня, в таких аплікаціях, як мій ІКП і М-Обиватель, стане доступним також цей сертифікат. Але нагадую, що в М-обиватель можуть зареєструватися лише громадяни в Польщі. Ну а вже в муй ІКП це вже в тому випадку, якщо ви маєте заложене конто на пацієнт.go.pl. Також хотів би додати, що ці сертифікати щеплення також будуть видаватися і тим людям, які будуть здавати тест на антигени в Польщі або ж ПЦР тест. Тому цей буде сертифікат щеплення дійсний. До 48 годин від моменту отримання результатів того чи іншого тесту. Також для тих людей, які перехворіли в Польщі на COVID-19, також будуть видаватися ці сертифікати, і видаватися вони будуть від моменту вже отримання негативного результату через 11 днів. І від моменту отримання будуть дійсні рівно 180 днів. Підкреслюю, що якщо у вас буде один із цих трьох сертифікатів, тобто або ж щеплення, або ж якщо ви здасте і отримаєте негативний. Тест або ж ви є людиною, яка перехворіла на covid 19 і виздоровела, то та чи інша країна сама буде приймати рішення, чи впускати вас по тому сертифікату, чи вам потрібно буде знову ж таки робити тест. Тобто, це потрібно також завчасно перевіряти. Наприклад, Польща пропускає по всіх цих параметрах, які я описав про сертифікати щеплення. Тобто, друзі, якщо ви зробили щеплення, то воно буде. Терміном на 12 місяців, а пізніше, ну, в принципі, на офіційному сайті нічого не описано. Я вам звичайно залишу посилання на цей сайт, але я так думаю, що буде повторно потрібно робити щеплення. Чи воно буде в наступному році для мене безкоштовне чи платне, мені поки що, друзі, невідомо. Але мені здається, що це буде вже платна опція. А яка ваша думка, друзі? Напишіть її в коментарях під цим відео. Цей закон щодо сертифікатів всіх буде вже абсолютно скрізь дійсний по всьому Європейському Союзу від 1 липня, тобто якщо що ви будете мати сертифікат щеплення, то жодна країна не може відмовити вам. У в'їзді або ж якщо ви прилетіли літаком, то в тому, щоб вас не пропустити через те, що ви, наприклад, не хочете здавати тест або щось тому подібне. Тому сподіваюся, друзі, для вас ця інформація була корисною, і ви можете поділитися цією інформацією із вашими друзями, за що я буду дуже вдячний. Ну і можете підтримати це відео лайком та підписатися на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією. Ну а у мене, друзі, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, здоров'я вам і побачимось до наступного відео.